У Дніпрі розпочалися засідання щодо відбору претендентів на заміщення вакантних посад директорів шкіл. На сьогодні в мегаполісі функціонує 160 шкіл. У 29-х досі немає директора, лише виконуючи обов'язків. Згідно з законом України про освіту та середню освіту, обирають претендентів на конкурсній основі. Учасники відбору вже пройшли другий із трьох етапів. Подали відповідні документи і перспективний план розвитку закладу, а також пройшли перевірку. 26 червня розпочався третій етап. Це публічна презентація свого плану розвитку закладу. Головне для претендента – це розповісти, які він бачить шляхи вирішення тих питань, які ось були закладені в його перспективному плані розвитку закладу. Члени комісії будуть, звичайно, звертати увагу не на минулі заслуги, а на те, як дійсно обґрунтовано, з яким підходом, з яким, може, креативним десь мисленням буде все ж таки запроваджуватися той план розвитку, який представляється. Сьогодні ми розглядаємо таких претендентів на 5 закладів освіти, подало документів 7 претендентів.